Майже 250 мільйонів гривень на ремонт доріг, придбання шкільних автобусів та реконструкція закладів охорони здоров'я – головні рішення, що ухвалили під час першої цьогорічної сесії Дніпропетровської облради. Постали перед депутатами і майнові питання, зокрема переведення медичних закладів на баланс міст. Окрім цього, визнали 16 осіб добровольцями на рівні області, розширили території лісових заповідників та розглянули зміни програм, що забезпечують виконання обласного бюджету. Весь спектр програм, вони завжди потребують змін, вони пропонуються обласною адміністрацією, затверджується сесія.